Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси веймар гомонів. А тут навіки мовкли голоси Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це килим з ніжних трав, Ліс буковий, так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишені. О лютий час. Що сон дитячий стер, і кожен спомен взяв у колію. Коли я чую слово, це тепер не можу юність згадувать свою, бо в спомени мої повза кошмар, який виймає серце із грудей, а чи оте білявий пас мохмар було не димом спалених людей?